Випадковий знайомий виявився злодієм зі стажем. Ввечері молодий чоловік розслаблявся у дворі багатоповерхівки з пляшкою горілки. Підтримати компанію йому запропонував незнайомець. Не дивлячись на велику різницю у віці, чоловіки знайшли спільну мову. Під час спілкування у хлопця з кишені випав гаманець. Це побачив новий знайомий, непомітно забрав гаманця, пішов геть. Але молодик помітив пропажу і кинувся наздоганяти злодія. Затримавши співпляшника, повідомив до міліції. Виїздом на місце происшествия слідственно-оперативної групи задержаний був осмотрен. В ході личного досмотру у нього був обнаружен і ізъят кошелек з денежними средствами в розмірі 170 гривень. В ході перевірки було встановлено, що раніше задержаний привлекався до уголовної відповідальності за завершення грабежа. В настоящее время судимость погашена. Не пощастило з подругою і мешканці Миколаївки. Завітавши у гості, 26-річна жінка поцупила з квартири подруги 200 доларів та мобільний телефон. Сотрудникам міліції в ході перевірки було встановлено, що злоумисленниця раніше до уголовної відповідальності не привлекалась, однак останнє время стала часто злоупотребляти спиртними напитками, прогулювати роботу. Впоследстві була уволена. В настоящее время проводиться перевірка. Проти обох підозрюваних правоохоронці порушили кримінальні справи. За крадіжки їм загрожує до 3 років в'язниці.